Війська Російської Федерації за добу обстріляли місто Очаків, також село у Козурубській громаді. Пошкоджено адміністративну будівлю, поранених та загиблих немає. Дрони для Збройних сил України від загону «Злі птахи». Інженери відправили на фронт близько 200 дронів. На Миколаївщині планують збільшити ліси на 4% за рахунок лісорозведення. Подробиці – далі у випуску. Армія Російської Федерації 14 листопада о 9:32 та 10:30 завдала артилерійських ударів по місту Очаків Очаківської громади. Внаслідок атаки пошкоджено адміністративну будівлю, поранених та загиблих немає. Про це повідомив начальник Миколаївської обласної військової адміністрації Віталій Кім у Телеграм. Також 14 листопада о 10:18 артилерійські обстріли з боку військ Російської Федерації зафіксували на околиці села Дмитрівка Куцурубської громади. Травмованих серед людей немає, повідомили у Миколаївській обласній військовій адміністрації. Інженер Олександр Горбунов розповідає, що багато елементів друкують самі на 3D-принтерах. Це дешевше, ніж купувати готові деталі. На 3D-принтері можна надрукувати інший 3D-принтер. На 3D-принтері можна надрукувати майже повністю коптер. Ну, без залізних деталей, там, моторів чи іншого, але в цілому ця технологія дозволяє багато. Інженер Максим Олійник показує модель FPV-дрона «Камікадзе» від англійського First Person Vision, перегляд від першої особи. Це власна розробка підрозділу «Злі птахи», рама надрукована на 3D-принтері. Цей проєкт, в принципі, готувався для системи з самонаведенням, тобто з наведенням на борту, захопленням цілі. Так само він і використовується в звичайному FPV-режимі, має на своєму борті все, і як інші FPV 7 дюймів. Виходить дуже жорстка конструкція, вібрації мінімальні. А це, говорить інженер, один з перших прототипів дрона під кумулятивний боєприпас. Деталі даного квадрокоптера також здебільшого надруковані у цій лабораторії. Сюди можна встановлювати або постріл від РПГ, або РКГ-3 кумулятивна ручна граната протитанкова. Воно фіксується всередині корпусу, в процесі польоту має горизонтальне положення, тобто напрямок удару йде якраз по напрямку руху самого дрона. Інженер Олександр Воздвіженський показує дрон з 10-дюймовою рамою, який здатний нести заряд на відстань до 20 кілометрів. Дрон, який робився під скид. Хлопці з передової запросили у нас зробити декілька екземплярів. Наразі вони на завершальній стадії збірки. Наразі незабаром поїдуть на фронт. Інженери постійно шукають варіанти вдосконалення та застосування нових розробок від різних виробників. Наприклад, цей літак з функцією вертикального зльоту і посадки, говорить Максим Олійник, створений однією з китайських компаній. У зведеному загоні також роблять і власні крилаті моделі. Невеликий літак, каже інженер, може нести 2 кілограми боєприпасів і пролетіти до 30 кілометрів, більше, ніж будь-який дрон. Максим Олійник називає головну наразі задачу для своєї команди. Основний напрямок у нас зараз іде на нашу систему керування дроном дистанційно з будь-якої точки планети. Де є інтернет, ми можемо запускати, підіймати, керувати дроном. Це вже у нас система апробована, оттестована, в принципі вона працює, але зараз трохи притормозилась з недостатністю фінансування, але ми працюємо над цим. Я роблю програму, яка дозволить запускати дрони, ними управляти, бити кацапів віддалено. І не піддаючи ризику саме FPV-операторів, тому що FPV-оператор – це дуже така ризикована робота, це ціль номер один. Федір Бондар, Суспільне новини, Миколаїв. Треба себе приміняти. Відкрити трішки, щоб собаки забігали. Таке не можна розвиватися. У цій кімнаті Світлана готує їжу. Говорить, проживати тут неможливо. Житло повністю зруйноване. Оце, де я готую їсти, я скажу вам. Оце в мене плитка, отлично. Газову у мене.
крали, балон покрали, кастрюлі покрали. Коротше, в мене нічого сталося. Оце на цитрички в мене, що я і то я готую, але я їм свого брата. Я тут почти не їм. Оце була дірка. Просила, просила людей. Оце, що мені сталося, вікна Семена під плюнкою. Пусте розбита. Картини залишилися. А це мені вчора, бо я говорю, дажі таки були, говорю, пожалуйста, розбіть що-небудь. Оце осталося, що ми накривали кришу, і осталося шифр, і це мені тут така дірка. Ніхто ніякого внимання. З весни 2023 року жінка проживає сама у модульному будинку. Розповідає, сюди перенесла усі свої речі. Тут спить та їсть. Дітям було добре, було сильно жарко, а тепер сильно холодно. Оце підключаємо нагрівателі. Світло бере дуже добре електрику. Поки помиєшся, нагрієшся, ляжеш спати, відключаєш. На утро стеш одягатися, а обратно включаю. Ну, як вам сказати, от літо було, тепло було, повішується, висихається, зараз прохладно, одежа така товста, нема де сушити. У мене оці сумки, у мене оця вся одежа тут, от вся одежа, у мене все переповнено. Одежею, оці ящика, все в одежі в мене. Світлана говорить, хвилюється, як в холодну погоду опалюватиме модульний будинок. Якщо, наприклад, буде світло відключатися взимку, да, то тут нам не положено ні газову плиту, нічого нам не положено. Одна тільки електрика. Я не знаю, що буду робити. Я буду їхати десь безвісті. То, що в мене мій будинок, він. Там нічого немає, не дверей, не вікон, немає нічого. Сільська рада надала Світлані шифер та перекрила дах будинку, але коштів на відновлення жінка не має. Говорить, житиме у модульному будинку, допоки це буде можливо. Ні дверей, ні вікон, нічого немає. Ну як так можна жити? Як так можна жити? Зараз прийдуть морози, я там буду йти в будки, там буде холодно, дух не буде світло. Я там без світла взагалі пропаду. Єлизавета Кротик, Суспільне новини, Миколаївщина. Ну, встановили світло незалежно від 220, це 12 вольт. Ну, що, там ось стоїть встановлена автономна піч. Оце місце для відпочинку, хто буде головний на цій машині, там, ну, під'їжджати там все. Він може собі спати, машина буде заглушена, тепло буде постійно в машині. Тут можна помитися, також попрати речі. Цю мобільну лазню зробили з пошкодженої вантажної автівки, каже автомеханік Володимир. Пригнав її чоловіку, знайомий з Одеси, волонтер майстерні незламності. Ми переробили на ній ходову, покрасили її, ну, таке, щоб саме необхідне, щоб вона передвигалась, ми зробили. Люди там накидали трошки грошей, ну, але цього було геть недостатньо до цього всього. Потім трошки там допомагали військові, в основному масу грошей це скинули мої близькі товариші і, ну, особисто я сам. Каже, приблизна вартість такої лазні – 80 тисяч гривень. Понад півроку знадобилось чотирьом волонтерам, щоб завершити усі роботи. Олександр – один з них. Кожен момент переоборудування йде з совітами, обговорками, щоб для самої машини не було перевантаження, наприклад, на рульове. І щоб не сильно було навантаження ззаді машини, щоб вона не пригала так. Для мене це було як вперше, але я не побоявся цього. Ну, завжди в житті треба відкривати щось нове. В лазні є два баки, сумарно на 2000 літрів, каже Володимир. Вода подається автономно завдяки генератору або підключенню до стаціонарної електромережі. Відтепер цю мобільну лазню для своїх потреб будуть використовувати військові одного з батальйонів на передовій. Розраховуємо за день купати десь до 20 військовослужбовців за день плануємо. Тобто є у нас начальник лазні, є водій лазні, за ними закріплено буде дане авто. Ми отримали від держави, на місці будемо виїжджати по підрозділах, зробимо графік. Військовослужбовець Василь каже, ця лазня має ряд переваг над іншими польовими. Тут бойлер, пральні машини, душові кабіни, не треба окремо встановлювати палатку. Це дуже мобільна техніка і вона
дозволяє набагато краще і швидше помити персонал. Це перший подібний проєкт миколаївських волонтерів, розповідає Володимир. Планують надалі допомагати військовим, зокрема зробити пікап для нічних чергувань. Назарій Рубаняк, Юлія Філімон, Роман Волинський, Суспільне, новини, Миколаїв. Збільшити 4% лісів на Миколаївщині планують лісорозведенням. Про це повідомив Олександр Грицай, директор Південного лісового офісу, під час засідання екологічної комісії. Для цього необхідно визначити площі, які можна засаджувати новими деревами, а які необхідно залишити для збереження степів. Мета нашої сьогоднішньої зустрічі була зустрітися з екологами, з громадськими організаціями і доцільне заліснення земель іменно на півдні, щоб не було спірних питань, таких як, що ми розорюємо степи. Ми виїхали на місця, подивились, дійшли згоди, що дійсно потрібно лісорозведення на цих ділянках, які з супутникових знімків було визначені як степові, вони реально дійсно не степові. Це підтвердили всі, хто в нас сьогодні в нашій комісії був. І ми їх в цьому році заліснюємо. Тим більше, що на Миколаївщині ми плануємо заліснити більше 3300 гектарів восени 2023 року. Більшість степових ділянок мають цінні види рослин, що занесені до Червоної книги України. Тому кожну площу необхідно детально обстежити, розповів Владислав Артамонов, виконуючий обов'язки директора Національного парку «Бузький гард». Дослідження степових ділянок розпочнуть з березня 2024 року. На осінній період. Багато ділянок, які ми вже не зможемо обстежити, тому що це вже осінній період, ми не побачимо дуже багато видів, які можуть зустрітися тільки весною. В цьому році переважна більшість ділянок буде опрацьована камерально по нашим матеріалам, які ми знаємо по багаторічним дослідженням. Хоча Україна, більше половини території знаходиться в степовій зоні, самого степу залишилося дуже мало. І майже всі степові ділянки мають види, на них знаходяться види, які занесені до Червоної книги України, які повинні зберігати до національного законодавства. Ви дивитеся «Суспільне Миколаїв». Підписуйтеся на «Суспільне Миколаїв» у соцмережах.